24 українські майстрині відновили фрагменти борщівської вишивки, які представили на 22 полотнах розміром 30 на 40 сантиметрів. Ця сорочка вишита з оригінальної сорочки села Бабинці. І найголовніше, що це не хрестикова техніка, бо хрестик, як ви знаєте, прийшов і з'їв всі техніки. Ну, вишивалося дуже швидко, бо, по-перше, це улюблене заняття, це її хобі, це її життя. І, ну, і це чоловіча сорочка. Унікальність цієї техніки є в тому, що це є двохстороння лічильна гладь. Це вже вишито не грубими чорними вовняними нитками, але дуже багато чорних ниток. Це вже вишивався оригінал, як і цей зразочок вишивався вже бавовняними мерсеризованими нитками. Це лист залишено Копасо, це зразок 30-х років села Вербівець. Ці фрагменти ми відшивали з книжки Кукусінських. І тут упорядкували дівчата, кожному дали зразок. Я вибрала цей зразок. Чим він мені подобається? Тим, що ще поєднання червоно-чорного. Цей зразок відшивався 2 тижні вечорами, тільки вечорами я їх могла вишивати. І доволі скоро вишивалося. Хотілося скібок за скібком, лінія за лінією, щоб відродити, побачити. Свій зразочок я вишивала близько місяця. І найважчим у сучасних умовах було підібрати відповідні нитки, аналог до старовинної вовни, і підібрати полотно. Цей орнамент подібний до сорочки, яка на мені, тобто це безуставкова жіноча сорочка, це орнамент рукава, тобто ось цієї частини під рукавом і далі рукав. Сорочка, яка на мені, це сорочка із родинного спадку мого чоловіка, це родина Криворучко, яку вишивала прабабуся і потім передала у спадок своїй внучці, вже правнучці виходить. Ці сорочці понад 100 років. Брала схеми, які представлені в схемі в книзі Людмила Токсія Покусінська «Борщівська народна сорочка». Це є різні техніки поєднання різних складових борщівської вишивки. Це є верхоплут, це є кафасор, це є колодки, це є шов битом, пряма листва, тамбурний шов, ланцюжковий шов. Ми намагалися максимально охопити всі техніки. Кріпочка було збереження 1,5 сантиметра, так і я. Виставка «Відродження борщівської сорочки» буде діяти в Українському домі «Перемога» до 23 червня. Далі передадуть до Києва. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.